з білим! Я ще не пив. Ні, є ще, ей. Чисти, чисти. Я не хочу йду на сетаколки. Найс, їсти, їсти. 15 секунд. Я вже скажу. Потекайте, моя лавіка. Ще ми, ще ми, єсте. Нема бори. Йолки, тук. Лол, все там його. Тут вогли є. Лол. Ох, я не могу, я не могу. Ей, це Шерігодько вряться. Ні, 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 Ale nie z tego, ale nie z kapsłoka bym zwiewała. Dobra. Nie, poczekaj, nie będzie pięknie. Gospodrata i serdecznego. 3, 4. Co się z takim popatrzeć?